Не допустити кровопролиття. На час заворушень у Києві власники великих мереж крамниць зброї тимчасово припинили продаж свого товару. Та якщо на придбання мисливських рушниць потрібні дозволи, стати власником пневматичного пістолета – не проблема. Чи може обернутися неправочинне застосування зброї в наступному сюжеті? Щоб дізнатися, чи збільшилася в столиці кількість охочих озброїтися, прямуємо до спеціалізованої крамниці. На дверях вивіска «Зачинено». Продавчиня переконує, в них переоблік. Правоохоронці з острахом думають, що буде, якщо протестанти замінять каміння на рушниці. Адже купити пневматичний пістолет в Україні не проблема. Та продавці кажуть, за останній час сплеску попиту не було. Учитывая текущее состояние, сильно спрос не изменился. То есть нету такого всплеска или спада по сравнению с предыдущими временами. Ярослав каже, пневматичні пістолети зазвичай купують для захисту від бездомних собак і задля розваги – постріляти в тирі. Нужно как бы учитывать меры безопасности. Стрельба в городе по закону разрешена только в специально отведенных местах. То есть тир, стрельбища и подобные сооружения. Стрельба просто в городе как бы запрещена. Если оружие переделывалось, то есть усилилось там, и тому подобное, это уже, в принципе, уголовно наказуемо. Крім різних засобів для стрілянини, у вуличних боях можна побачити і незвичайну зброю. Усім відому з дитинства рогатку теж можна вільно придбати. Заряджена металевою кулькою забавка перетворюється на вагомий аргумент. Влучний постріл може позбавити людину ока. Внаслідок перевищення меж необхідної оборони або умисне застосування травматичної зброї або пневматичної зброї може загрожувати покаранню. Якщо брати до уваги тяжкі тілесні пошкодження, термін може бути до 8 років, вбивство може бути до 15 років або пожиттєве ув'язнення. Олександр Казаков, Олександр Храпач, Олександр Кругликов. Новини телеканал «Інтер».